Наслідки нічного обстрілу Миколаєва. Зруйновані магазини та інші цивільні об'єкти. Життя в окопах, як облаштований побут військових, які захищають Миколаївщину. У третій ночі 18 липня росіяни обстріляли місто Миколаїв та його околиці. За інформацією начальника військової адміністрації Віталія Кіма, по місту випустили 12 ракет типу С-300. Це снаряд, дальність польоту якого від кількох і до 200 кілометрів. Пуск відбувається з зенітно-ракетного комплексу, який є на озброєнні російської армії. Один зі снарядів влучив по території Миколаївського аеропорту, ще кілька ракет зруйнували автосалон та бізнес-центр в одному з районів міста. Інші вибухнули на околицях. Віталій Кім говорить, що основна ціль ворога сьогодні – це залякування мирного населення. Приблизно о 3:10 ночі снаряд впав у 20 метрах від автосалону, розповідає директор Олександр Шеленгер. На цей момент на території підприємства перебував один охоронець. Незважаючи на те, що тривогу ще не оголошували, чоловік був у сховищі, а тому не постраждав. Був пошкоджений абсолютно весь фасад нашого автосалону. Зруйновані всі металоконструкції, які тримали скло. А також двері і інші деталі. На даний час ми будемо все підраховувати. Важко сказати, може щось можна буде відновити, але більшість, звичайно, потрібно буде міняти. Бо фасад тримається на чесному слові і тут тільки заміна. Олександр Шеленгер розповідає, підприємство продовжує працювати за попереднім записом на ремонт або обслуговування. Колектив майже весь на роботі. Конкретно цей об'єкт фірми раніше під обстріли не потрапляв, у іншого пошкоджені вікна. Ще один об'єкт, який постраждав від нічного обстрілу – торговельний центр, спеціалізація якого – сільське господарство. Тут продають техніку та добрива. Будівля потерпає від російських снарядів вдруге. Вперше це було у березні. Тоді постраждав фасад та стеля. Зараз, говорить Максим Савицький, представник власників, фасаду немає взагалі, безповоротно пошкоджена техніка. Людей в будівлі на момент обстрілу 18 липня не було. Вибух стався близько 3-ї ночі. Після цього вийшли з ладу усі камери спостереження. А враховуючи те, що ми у той же час чули вибухи, ми зрозуміли, що десь прилетіло знову близько. А це вже було в другий раз, коли ця будівля страждає від рашистів. Тому ми дочекалися кінця комендантського часу, приїхали сюди і побачили це. Лише згідно з нашим минулим і досвідом, то це буде близько. Сподіваємося на 100 тисяч, але здається, що буде більше на відновлення всього цього. Інші ракети, випущені цієї ночі по Миколаєву, вибухнули за межами міста. Нагадаємо, за весь час повномасштабного вторгнення росіян на територію України Миколаїв не обстрілював 21 день. Марія Савицька, Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв. Миколаїв, зокрема, потерпає від ударів таких нетипових снарядів, які вони зараз використовують на зенітно-ракетних системах С-300. Ці снаряди розраховані на ураження повітряних цілей, тому що система протиповітряна, але вони мають здатність не тільки влучати в наземні об'єкти, а й розриватися в повітрі і несуть в собі підвищену уражність. Дію, оскільки нашпиговані такими металевими частинами, які при великій швидкості, при розриві наносять максимальне ураження на дуже великій площі, великий діаметр захоплюють собою. Миколаївський напрямок – один з найгарячіших. З кожним днем ворог посилює обстріли. Військові в окопах тримають оборону, вивозять поранених, цивільних та чергують на блокпостах. Бійці мають свого командира, кухаря та бойового медика. В кожного свої завдання. Вони не падають духом навіть зараз, коли на Миколаївщині посилились обстріли. Я сказав, ми тримаємо танкове направлення. Прорив, якщо буде прорив, ми приймаємо бой на себе. На цій позиції кум – командир. Він відповідає за розподіл обов'язків та надає накази на війні з 2014 року. Тоді не було знищення нації. А 24 числа Путін почав знищувати українську націю. То була окопна війна, 14-15 рік, 16-й,
22-й рік, це була окопна війна. Нам дали часу набрати сил. Тоді і армії не було, в 14-му році. Я добровольцем був на фронті. От такі машини використовуються для евакуації поранених і вбитих. Так, з передка на передок же ж ти не погониш велику машину, а в така маленька, низька, яку не видно, і так частіше використовується. Херсонський напрямок найгарячіших. Днями позиції військових та села, що поруч, російські війська обстріляли касетними боєприпасами. Вчора і позавчора кидали касетними бомбами. Позавчора 200-300 місцеві. Інколи буває, фосфором кидають. Тут рядом біля мене поле з хлібом було. Спалили пару днів назад. Інколи можуть по кладовищу 203-м кинути піоном. От тут у мене медикаменти. Все розложені, допустимо, це від грипу, це мазі, то обезболка. Коротше, все по ящикам. Допомагає рятувати цивільних, поранених внаслідок обстрілів російськими військами Анжела. Жінка розповідає, до повномасштабного вторгнення працювала на різних роботах. Зараз на війні за контрактом. В тому, щоб надавати першу медицинську допомогу людям, які це непосередньо нуждаються в, ну, в бойових умовах. Та наложення жгута, перев'язки, то медична допомога. Ну от буквально недавно був случай, теж двоє цивільних, мужчини нога, осколок ноги, у дівчинки кість руки, надавалася допомога і вивозили на пункт передачі, тому що скоро сюди теж не особо, як би, під момент могла тут під'їхати. Цілодобово бійці тримають оборону Миколаївщини на Херсонському напрямку. В випадку прориву удар братимуть на себе. Місто ворогу не здадуть, розповідає кум. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. Вночі росіяни обстріляли Миколаїв. О третій ночі у місті пролунало близько 10 потужних вибухів. Очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів про влучання та пожежі на двох промислових підприємствах. Внаслідок ракетних ударів сталося руйнування будівель на об'єктах промисловості. На одній з територій триває розбір завалів. Інформація щодо жертв та постраждалих не надходила, повідомив Віталій Кім. Працівники підприємств в момент влучання були на місці. Во время взрыва. Взрыв произошел за стеной этого здания. Я был вот возле этой белой будки. Мы стояли на улице, и в этот момент произошел взрыв. Вовремя вышел из помещения. Вот в этом воздушном помещении я был, вышел буквально минуты за 3-4 до взрыва. Помещение тоже, ну там большая ракета прилетела. Военные приезжали, сказали, что судя по воронке, то это не меньше калибра. А здесь маленькая воронка, то они говорят, что это типа С-300. Вночі зафіксовані ракетні удари по Миколаєву. Пошкоджено приватний салон продажу автомобільної та сільгосптехніки. Також під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Влучання зафіксовані у Галицинівській і Березноговацькій громадах. За минулу добу від 17 липня на Миколаївщині поранення отримали 14 людей. Дітей серед травмованих немає. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 325 містян. Ще 54 людини отримали допомогу амбулаторну.
За минулу добу від 17 липня в Миколаєві сталося дві пожежі через обстріли міста російськими військовими. Обидві на площі 100 квадратних метрів. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Вночі 17 липня російська армія завдала ракетного удару по Миколаєву. Через потрапляння боєприпасів та уламків від них виникла пожежа в автомобільному боксі та вантажних автомобілів на одному з підприємств міста. Також через обстріли загорілася одноповерхова будівля площею 100 квадратних метрів, де були виробничі цехи. Пожежні загасили полум'я та врятували таким чином два приміщення. Загалом за минулу добу сталося 9 пожеж побутові та на відкритих територіях. Втрати російських військ станом на 18 липня. Особовий склад – близько 38 450 осіб. Танки – 1687 одиниць. Бойові броньовані машини – 3886 одиниць. 849 артилерійських систем, 248 реактивних систем залпового вогню, 113 засобів протиповітряної оборони. 220 літаків, 690 безпілотних літальних апаратів, 188 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2753 одиниці. Спеціальна техніка – 70 одиниць. 15 кораблів та катерів. Збито 166 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Підвальне приміщення, небагато світла, апаратура. На сцену по черзі виходять люди. Дехто грає просто з зали. Вік, рівень підготовки, наявність інструмента тут ролі не відіграють, говорить Віктор, організатор таких заходів. Все відбувається для того, щоб допомогти Збройним силам зібрати кошти і щоб люди могли прийти, відвлектись від війни і отримати хороші, гарні емоції. На сцені стоїть скриня, в неї кидають гроші. Також на сцені портрети загиблих воїнів, які сюди приходили не один рік. Культура джему полягає в тому, що збираються люди, які разом не грали. Зазвичай на сцені відбувається імпровізація. Самі музиканти окреслюють подібний формат виступів так. Джем – це така дуже цікава річ. Вона нам допомагає якось об'єднатися на цій рок-хвилі, арт-хвилі, фанк-хвилі. Це нас об'єднає зробити щось таке. Після цього народжується колектив. Хай воно буде. Неважливо, скільки нот в такті зіграє музикант. Тут можна побачити вокалістів, які грають на бас-гітарі, або навпаки, як археолог спілкується з гітарою. Костянтин – вокаліст гурту «Радіо Старс». Зараз виступів немає. Про джем говорить наступне. Ну, самі розумієте, що такий зараз час, що ми всі маємо не дуже гарний настрій, але коли ми займаємося музикою або якимось видом творчості, то ми висловлюємо свої емоції. А коли ми виплескуємо емоції назовні, тоді ми радіємо. Я вважаю, що радіти потрібно в будь-який час. І якщо ця радість комусь потрібна, то це вже добре. Серед тих, хто виходив на сцену, є військові, яких на день відпустили з бойового чергування. Є люди, які втратили роботу через початок повномасштабної війни. Але ніхто з них не забуває про музику. Олександр Гордієнко, Світлана Кльосова. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.
Миколаєві обласна організація Червоного Хреста добуває та очищує питну воду. В день система дозволяє подавати людям до 40 тисяч літрів води, говорить Аркадій Дебегян, заступник голови Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Приблизна вартість обладнання – 2,5 мільйони гривень. Щодня біля пункту Червоного Хреста набирає воду Наталія із сином. В день родина вживає до 20 літрів води. Взагалі я працюю з 8 до 5. Часто син приходить сюди. Кожен день набираємо водичку, тому що у нас 3 собаки зараз не привозять, тому приходиться. Ну і тут гарніша вода, кажуть. Подобається вам? Так, якось. Добра вода. Для пиття використовую. Ну, їсти варити, там, посуду полоснути. Після ванни теж ополоснутися. Ну, так, ми так економимо її, звісно, тому що наносити це дуже важко. Аби забезпечити миколаївців питною водою, Червоний Хрест встановив власну систему очищення води, яка добувається із свердловини. Ми добуваємо воду з-під землі свердловиною, потім вона вичищується завдяки оцим двом установкам. Загальна потужність її складає 40 тисяч літрів на добу. Воду, яку виробляють, розповсюджують містом за допомогою водовозів. Червоний Хрест Миколаєві контролює приблизно обсяг 100 тисяч літрів води. Щоденно сюди приїжджають великі вантажівки, вони завантажуються і в центрах видачі води ця вода відвозиться. Над великою проблемою, над якою ми вже маємо думати, це є те, що ця вода може нами і відбуватись, і потім очищуватись, і потім розвозитись, і потім розповсюджуватись виключно в плюсових температурах. Оце є наш, на зараз головний наш виклик. Ми розуміємо, що війна може продовжуватися на той час, коли буде зима і буде мороз, і ми маємо придумати систему, яка буде забезпечувати подання води не в системі водогону, який існує в Миколаєві, але, на жаль, не заповнений завдяки тому, що зруйнований на Херсонщині, а завдяки іншим системам. Приходить набрати воду біля свердловини Марія. Жінка розповідає, до будинку воду не підвозять, тому у 80 років мусить щодня йти декілька кварталів, аби набрати питної води. Хороша вода, хороша. Ми приїжджаємо, беремо. Ось це я набираю, мені вистачає день і ще трошки на день. Готуємо їсти, чай готуємо. Ну, пить я беру там бутилочку води. До пункту видачі води приходить і Тетяна. Вона дуже смачна і хороша. У нас ніде не буває води там. Там нема води. Є вода тут. Потім нам подобається. От зараз скільки набираєте? От 4 баклажки і коляска. Коляска. У нас 5 чоловік, кожен день хожу. Кожен день хожу. Сама ходить? Сама хожу. Мені 68. І от хожу. Питну воду роздають у центральному офісі Червоного Хреста та розвозять по місту автобуси. Крім цього, є точки формування парку цистерн, які завантажують очищену воду в великій кількості, говорить Аркадій Дебегян. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.